Вітаю, друзі! Зараз знаходимося в Лофоті. Тут відбуватиметься етнографічний фестиваль, який називатиметься «Українське весілля». Зібралися колективи із усього колишнього Лофотського району. Я думаю, тільки із Заводського, я щось поки що не бачив жодного колективу. Я так розумію, це інша держава. Але не буде про погане. Бачу, що намічається яке грандіозне дійство. Це враховуючи те, що після такого тривалого часу перерви виявляється, що захворюваність різко впала, і ми можемо собі таке дозволити. Принаймні, таке свято, яке кожен колектив виконуватиме якийсь певний номер для певного дійства у цьому етнографічному весіллі. Будемо тримати вас в курсі, покажемо, що відбуватиметься далі. Ти з ними останню. Бо разом і дочка.
дівчатку вінок первінком виплітати. Пора тобі, дочку, дівчатку дружки вибирати. Благослови Боже і отець, і мати своєму дитяті вінок одівати. Вінок одівати та на село виряджати, на село виряджати та на весілля запрошувати. Мати дочку любистком квічала, мати дочку любистком квічала, барвінком в'язала, барвінком в'язала, на село виряджала. Віночки вже прикрашають коровай. Як ішла я на коровай, як ішла я на коровай, несла коробочку яєць. Перестріли мене хлопці, побили яйця в короб. Що ж ви мені, хлопці, зробили? Що ж ви мені, хлопці, зробили? Яйця в коробці побили. Поки ми співали, а коровай спікся. Світи місяцю сього краю, світи місяцю сього краю, а ми коровай убираєм. Ось наш коровай красний, як сонечко ясне. Давайте прикрашати коровай зіллям та ще й квітами. Як ми коровай вчинили, як ми коровай вчинили, добро яке зілля ложили, а перше є зілля барвіночок, а друге є зілля васильочок, а третє є квіти, що любили зі. Спасибі вам, дівчата, гарний коровай спекли для моєї донечки. А в честь шани до вас я дарую вам хустки, які приготувала моя доня. А де ж наша весільна мати? А де ж наша весільна мати? Обіщала горілочки дати із перчиком, із репенчиком, з червоною калиною, за рідною дитиною. Із вербенчиком, з червоною калиною, за рідною дитиною. З наступаючим святом! Спасибо! Добра, здоров'я, всього самого найкращого. Спасибо за активну участь у нашому цьому святі. Вам здоров'ячка! Наше весілля продовжується, тому що всередині весілля. Зацвіла в лузі калина, не так у лузі на селі, що в нашої молодої. Витягай гроші жми! Ото, не дивися, зятю, косо, не дивися, зятю, косо, що маленький буса, молода є рано вставала, тобі буса готувала. Паниха запрошують нас на обряд розплітання коси. Як у нашому селі, та й гуде весілля. Шкварки, сало, самогон, глянь, яке застілля. Просять батько, просить мати всіх гостей до хати. Бо свою любу Ганусю мають заміж дати. Так переживаю. Мені ще сьогодні косу будуть розпитати.
Дівчата, а давайте жінок покличемо. Та ж пісні весільні заспівають. Ірино, ти вірші, вірші на куток до них, а я до верху. Дідко Ніно, дідко Олено, ідіть, будемо пісні співати. Будемо Галю заміж видавати. Слава вашій домі! Слава вашій домі! Миру вашій хаті! Ми прийшли сьогодні з весіллям вітати! Дорогі гості! Сиві яшники наряджають на весілля нареченого. Хороша. Хороша. Хороша.
А поки молодий на молоду задивлявся, а спритний хлопчина підкрався та й викрав коника в нього. Щоб взяти викуп з молодого. Коник хороненький, такий молоденький, хоче побігати, за молодо виком взяти. Слабенький твій кінь вороненький. Мало. Мало. Коник вороненький. Коник вороненький, такий молоденький, хоче побігати, за молодо виком взяти. Запрошуємо всіх в село Гамалівка на розрізання весільного короваю. Ой, несено коровай нової повороньки. Ой, несено коровай до ясної світлиноньки. Білилася вишня, як матінка вийшла, просить нас до хати коровою розділяти. Світи місяць з раю до нашого короваю, отакий наш коровай красний, як на небі місяць ясний. Шановні гості, чи дозволяєте цей хліб священий розділити на мир хрещений? Дозволяємо! Ніхто не гадає, що є в нашім коровалі. Трьох криниць водиться, трьох стіжків пшениця, ще з трьох корів масла та яєць півдораста. Шановні, зараз запитаємо людей, які в них враження про свято цікаво. Які враження? Добрий день! Враження про свято? Найкраще. Відмінно. Так це отак сходу, да? Враження про свято відмінно. Відмінно. Да? Нам подобається. Ще ж тільки початок, може воно до кінця як і похужає, ну а взагалі врадить. А то завтра похужає, сьогодні. Сьогодні хорошо, так. Сьогодні хорошо. Гарне свято. Гарне свято? Так, так, так. Хотілося б ще такого свята? Так, так. Подобається. Дякую. А ваше враження? Теж подобається. Поки що все нормально? Так, все подобається. Дякую. Добрий день. Добрий день. А ваші враження про свято зможе? Я ваших покупців трошки затримую, будь ласка, скажіть. Вони якраз чекають... Шашлик готується? Шашлик готується. І що шашлик? Дуже смачний, з нашої української клоповухої полтавської свині. Чого? Клоповухої? Свині клоповухи раніше були такі, я пам'ятаю, бабусі були такі, чогось такі, я не бачу. Щас у свиней, яку вчора погостять. Ну, ота частинка, що саме смачна готується, чи поганенька така для людей? Ну, ви що, як ви можете сказати? Я вже чверть століття працюю з людьми. І в мене, відповідно до цього відношення, дуже людське таке, дуже відповідальне. І як самій собі, щоб, як хочу, щоб тебе любили, полюбити должна своїх покупців. Понятно. Як саму себе. Смачнюче все. Свято сьогодні бомбезне. Це започаткований той скарб, який духовний у нас заховався по селах і ще зберігається. Так він, такими тими скарбничими, що бережуть його ще тільки і примножують оці наші оці традиції, ось звичайно. І ми витягнули на поверхню ці традиції. Так, ви їх, ну тільки 40 років ще можна. Як святкують. Я дивлюся, ваші вже покупателі стікають слиною. Вони чекають, шашлик швидше не погониш. А ваші враження про свято? Дуже гарно. Все дуже так, все зроблено дуже гарно. І всі так вже скучили за таким святом, так що молодці. Будемо чекати наступного свята теж. Ваші враження про свято? Гарні. Так точно. На цьому коментарі закінчу. Від 1 до 10 по шкалі. Сім. Сім.
5. А чого не 10? Дуже цікаво. Ми там подивилися все, дуже цікаво було. Дуже цікаво? Так. Слаба музика, погано чуть. Як... Руслану передам. Добре. А наречена, добре. А наречена з Гамалівки сама гарна. Да, да. Да. Гамалівка сама краща. Гамалівка без... Да, наречені самі кращі. Ну от і відбувся фестиваль. Бачили, яке було вчора? Чудове дійство. І спеціально для нашого каналу погодилась люб'язно відповісти на питання за кулісся цього фестивалю Валентина Миколаївна Кулик, художній керівник Лофицького міського будинку культури. Тож, відразу, Валентина Миколаївна, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, до Лохвицької громади долучились багато творчих колективів колишнього Лохвицького району. Можете відмітити найбільш такий активний, найбільш такий творчий колектив, який вам дуже подобається і найбільш запам'ятався, який це колектив? Ну, чесно кажучи, не хочеться мені нікого ображати. Я впевнена, що навіть ті, хто ще трохи не дотяг до цієї високої планки, вони врешті-решт піднімуться і все буде в нас добре. Ну, традиційно у нас ідуть такі дійсно великі будинки культури, це там, де базові, основні, це токарі, яхники. Такі будинки культури, але є й маленькі, я знову-таки не хочу нікого ображати. Наприклад, Гамаліївський сільський клуб. Вони дуже маленькі, але протягом того невеличкого періоду, з нового року до червня місяця, вони взяли участь абсолютно у всіх конкурсах і оглядах, які оголошував відділ культури, і не тільки наших районних, пробачте, міських. Районних. Міських, пробачте, міських. Але і обласні, які... Навіть їх відмітили, і, можливо, навіть премію люди отримають. Тобто я хочу сказати, що ну, я не можу сказати, що цей дуже гарно працює, а цей дуже погано. У нас таких немає. Бачили всі, було цікаво, я так розумію. І ще одне запитання. От, ну, мені так вже трошечки підказали, це я розумію, що ви не будете себе розказувати, що це я, але я запитаю все-таки. От ця ідея кому особисто прийшла? Вам? Чи, можливо, це була колегіальна, така колективна ідея проведення цього фестивалю? Знаєте, ця ідея, вона напрошувалась сама. Я навіть можу сказати, з чого все почалося. Не один, мабуть, вже десяток років Яшницький сільський клуб у нас є, і в них така дуже сильний колектив, такий творчий. Вони створили обряд весільний. І вони з цим обрядом їздили і в Переяславі Хмельницькому були, і під Києвом були. Вони багато де були, приймали участь в обласному фестивалі, подавали документи, зайняли, до речі, друге місце по області, це дуже шикарно. Це шикарно, дійсно. І вони, ця ідея просилася сама, от створити, додати фольклорні колективи, танцювальні колективи і створити отаке етнографічне, я б сказала, навіть краєзнавче отаке дійство. Але тоді, це був ще 2014 рік. Тоді, на жаль, тільки розпочалася ця експансія, і воно ну, було якось не до того. Але ідея ця визрівала. Ідея визрівала. І тоді ми думали це створити на сцені, таке, камерний такий захід. Але ось уже у 2019 році нам схотілося розширити цю ідею, зробити її фестивальною. Тому що там дійсно це весілля, це ж такий народний пласт народних пісень, обрядів, традицій, це дійсно, які мають дуже глибоке значення, я б сказала, навіть сакральне значення. І от тоді ми зібралися зробити це повністю. Ну, на жаль, ковід нам не дав. І ми так сподівалися, що нарешті нам дадуть зелену зону і ми зможемо його провести, що ми втовпилися нарешті. Ми зробили все для цього, дуже багато. Це весь творчий колектив відділу культури, клубних закладів, але не тільки, у нас же ще ж учасники художньої самодіяльності, без них взагалі нікуди. Їм просто велика вдячність і шана. Все зроблено їх руками. От відразу було запитання в мене, я просто дивлюся, готувався до зустрічі з вами, як не дивно. Але було запитання етапу підготовки, що все почалося, і ви вже відразу все відповіли. Я вибачаюсь. Мене треба зупиняти. Дякую вам. І ще одне запитання. Ну, я знаю, що це не просто, це велика така подія і багато затрат було фінансових. Хто фінансував це свято? Це повністю міська рада, відділ культури. Я просто хочу сказати, що це дійсно дуже багато коштів, тому що дивиться кожна. Якщо раніше громада приїжджала сама, тобто там дбав про це сільський голова, щоб люди приїхали, щоб люди виступили.
то зараз всі клубні заклади, які підпорядковані відділу культури, і їх треба звозити. Це не так просто за нинішнім часом. Плюс до всього якісь пам'ятні подарунки, грамоти. На все це потрібні кошти. Ми дуже вдячні міській раді і відділу культури за те, що нашу ініціативу підтримали і допомогли зробити свято. Тому що це ж не тільки ми. Комунальне підприємство «Добробут Сервіс» дуже багато зробило для того, щоб облагородити цей майданчик, зробити все, що нам потрібно. В цьому місці ми відзначаємо вже Купала. Нам для купання батьків потрібен був місточок, і вони його зробили. Ми дуже вдячні всім. І не тільки це, ну взагалі кожна дрібниця була передбачена. Організаційні питання вирішувалися. У міській раді була нарада під головуванням заступника Сергія Юрійовича Шрамка. Вирішувалася кожна дрібниця, щоб нічого не забути. Що вам найбільше із цього свята? Я розумію, що, можливо, знову ж некоректне запитання задаю. Ну, любимчики, ну мусять бути ж, Валентина Миколаївна. Найбільш таке вражаюче, на ваш погляд, дійство? Для мене, як людина, яка весь час знаходиться за лаштунками, найбільш вражаюче, коли все виходить так, як заплановано. На жаль, у нас не завжди так виходить, і якщо глядач цього не зрозумів, значить все добре, все прекрасно. Я просто хочу сказати, що найбільш вражаюче для мене те, що люди приходять люди на наші свята. Оце для мене велика вдячність, що вони нас не забувають і приходять. Дуже складно з глядачами, це, мабуть, кругом так, тому що люди є можливість вибирати, є можливість піти на концерт професійний колективів, а не прийти до нас. І не кожному подобається фольклор, на жаль, не кожному. Але наше завдання його зберігати і розповсюджувати знання про наших, про наші традиції, наші обряди. Цим ми займаємось. Ну і вже було наступне ваші побажання, Валентина Миколаївна, і побажання відразу сказала. От відразу видно, художній керівник. Дякую, Валентина Миколаївна. Ну а ми, шановні, як сказала Валентина Миколаївна, не будьте байдужими. Приходьте, дивіться на свята. Люди старалися, люди для вас створювали атмосферу свята. Будьте з нами.